Пропедевтика внутрішніх хвороб є наріжним каменем клінічної медицини, адже навчає майбутніх лікарів мистецтва діагностики. До речі, синонімом пропедевтики внутрішніх хвороб є назва «Основи внутрішньої медицини». Клінічні методи обстеження, якими оволодівають студенти на пропедевтиці внутрішніх хвороб – розпитування, огляд, пальпація, перкусія, авскультація – служать підставою для встановлення попереднього, а й нерідко й остаточного кінцевого діагнозу. Звичайно, в діагностиці захворювань на сьогоднішній день вагоме місце належить інструментальним методам обстеження. Але необхідно зауважити, що у кожному випадку обстеження пацієнта починається із клінічних методів, якими мусить володіти кожен лікар, незалежно від його спеціалізації. Не применшуючи ролі інструментальних методів обстеження, треба пам'ятати, що жодна електрокардіографія не реєструє болю, ніяке ікс-променеве дослідження не виявить вступної крепітації у разі початку крупозної пневмонії. Жодна комп'ютерна томографія не замінить тактильного пальпаторного відчуття. Пальпація грудної клітки передбачає виявлення болючих місць, визначення інтенсивності проведення голосового тремтіння, визначення еластичності грудної клітки. Для виявлення болючих місць лікар лівою рукою підтримує пацієнта, а правою натискує на симетричні ділянки і запитує, чи немає болю. Прошу повернутися до мене спиною. Ще трошки. Для визначення голосового тремтіння пацієнту пропонують казати слова, що містять звук «р», наприклад, 33, і стараються відчути долонями тремтіння грудної клітки, що виникає в цей час. «33», скажіть. 33. Голосніше. 33. Прошу руки поставити на стан. 33. Ще раз. 33. Прошу повернутися до мене спиною, руки опустити вниз, схрестити спереду і голову дещо вниз. Прошу 33 сказати. 33. Ще раз. 33. Ще раз. 33. Добре, дякую. Для визначення еластичності грудну клітку стискують спочатку в передньо-задньому напрямку, а потім з боків. Метод цей малоінформативний, оскільки еластичність, яку ми визначаємо, мало залежить від еластичності легеневої тканини. Перкусія легень. Віденський лікар Ауенбругер описав метод перкусії. Будучи сином власника трактиру, майбутній лікар не один раз ще в дитинстві бачив, як батько в підвалах оцінював шляхом постукування по діжках рівень вина. Це стало в основі винаходу, який використовується до сьогоднішнього дня. Існує декілька різновидів перкуторних звуків, з яких основними є два. Тупий перкуторний звук, що виникає під час перкусії абсолютно безповітряних органів, наприклад, в ділянці безпосереднього прилягання печінки до грудної клітки. Цей звук є тихим, високим і коротким. Тимпанічний звук, що виникає під час перкусії цілком повітряних органів, наприклад, над боковими ділянками живота, в ділянці повітряного міхура шлунка. Тимпанічний звук є голосним, тривалим, а висота його залежить від ступеня напруження обмежуючих порожнину тканин. Між цими основними звуками приблизно посередині умовно розташовується ясний легеневий звук, який є голосним, довгим і низьким.
Є ще притуплений, коробковий звук тощо. Ми повинні дотримуватися чітких вимог. Перше. Палець-плесиметр, тобто середній палець лікаря, повинен щільно притискатися до тіла людини. Якщо цього не зробити, перкуторний звук буде нечіткий і не відповідати дійсності. Другий момент. Рух руки, тобто руки молоточка, пальця молоточка, повинен відбуватися по колу, і рух повинен здійснюватися тільки в променево-зап'ясному суглобі. Спочатку наносили перкуторний удар молоточком по металічній або кістяній пластинці, яка служила плесиметром. На сьогоднішній день цим ніхто не користується, в основному використовуємо перкусію пальцем по пальцю. Є два види перкусії легень. Порівняльна перкусія і топографічна. Мета порівняльної перкусії – це виявити, визначити характер перкуторного звуку. Зручним варіантом порівняльної перкусії є так звана перкусія ялинкою. Коли ми стаємо обличчям до пацієнта, просимо його дещо голову повернути в бік, будь ласка, поверніть в бік, і наносимо перкуторні удари таким чином, що повертаємо палець то вліво, то вправо. Така перкусія забезпечує однакову відстань перкуторного звуку від правої і лівої половини тіла. Прошу руки за голову поставити. Прошу повернутися до мене спиною, руки прошу опустити вниз і голову на. Над легенями ясний легеневий звук. Прошу повернутися до мене. Топографічна перкусія включає в себе визначення верхніх меж, тобто висоти стояння верхівок спереду і ззаду, нижніх меж і екскурсії, тобто рухомості нижніх країв легень. Треба пам'ятати, що помітку треба завжди ставити з того боку, звідки пересувався палець-плесиметр. Спереду визначення висоти стояння верхівок. Палець-плесиметр кладемо над ключицею і піднімаємося в напрямку над шиєю. Просимо повернутися пацієнта. Палець паралельно спіна скапулі. Спереду вимірюємо за допомогою лінійки, а ззаду орієнтиром є остистий паросток 7-го шийного хребця. На рівні цього паростка знаходиться висота стояння верхівки ззаду. А тепер проводимо визначення нижніх меж легень. Спочатку справа по пригрудинній лінії. В нормі це нижній край 5-го ребра. По серединно-ключичній лінії
нижній край шостого ребра, по передній пахвовій лінії, нижній край сьомого ребра, по середній пахвовій лінії, нижній край восьмого ребра, по задній пахвовій, нижній край дев'ятого ребра. Пропустіть руку, будь ласка, поверніться спинкою. Отак. По лопатковій лінії. Орієнтиром тут є кут лопатки, який прикриває в нормі сьоме ребро. І по біля хребетній лінії. Палець стоїть тут на рівні 10-го ребра. А тут орієнтиром в нас є сьомий шийний хребець. І від остистого паростка рахуємо по хребцях. Прошу повернутися до мене. З лівого боку Ще раз. визначаємо по пригрудинній лінії. Нижній край четвертого ребра. По середино-ключичній і передній пахвовій можна не визначати, оскільки визначенню заважає півмісяцевий тимпанічний простір траубе. А зразу проводимо по середній пахвовій, задньопахвовій, Прошу повернутися спиною. а тепер по лопатковій лінії. Руки посіть, будь ласка, поверніться ще більше спиною. І по біля хребетній лінії. А тепер проводимо визначення рухомості нижнього краю легень. Звичайно, проводимо визначення або по задній пахвовій, або по лопатковій. Пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих і затримати дихання, і помітку ставимо на висоті вдиху. А тепер від Повністю видихніть. визначеної до цього нижньої межі легень на максимальному видиху рухаємося вгору і теж робимо на максимальному видиху помітку. Визначаємо, наскільки опустився нижній край на вдиху і на видиху піднявся. З лівого боку пропонуємо зробити глибокий вдих і затримати. Робимо помітку. І від нижньої межі Дихайте спокійно. тепер рухаємося вгору на максимальному Видихніть видиху. повністю і затримайте. Помітка тепер буде знизу, оскільки палець рухався знизу вгору. Проводимо вимірювання, скільки на видиху і скільки на вдиху рухалася легеня від межі спокійного дихання. Авскультацію легень проводимо в тих же точках, в яких проводили порівняльну перкусію легень. Пацієнту пропонуємо дихати напіввідкритим ротом, середньої глибини дихання. Відпочиньте трошки. Звичайно, оптимальним варіантом є проведення авскультації в положенні сидячи. В положенні стоячи не бажано проводити, оскільки гіпервентиляція може призвести до запаморочення. Для того, щоб краще почути побічні дихальні шуми, хрипи, крепітацію, пацієнту пропонуємо дихати глибше, напіввідкритим ротом. А для того, щоб оцінити основний тип дихання, бронхіальне, везикулярне дихання, пацієнт дихає через ніс закритим ротом. Ще. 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 Добре. Бронхофонія. Бронхофонія – це прослуховування з допомогою стетоскопа шепітної мови. Хворому пропонуємо говорити слова, що містять звуки «ч», «ш». Ми не вислуховуємо чіткої шепітної мови. І замість, наприклад, чашка чаю, ми чуємо тільки «чш», «чш». Тоді ж, коли буде ущільнена легенева тканина, ми будемо чути чітко чашка чаю, чашка чаю.
Прошу казати. Чашка чаю. Шепотом, не голосом. Добре. Власне, я і тут так і чую. Лише не чую чітко слів чашка чаю. Серцево-судинна система. Пальпація ділянки серця. Пальпація ділянки серця передбачає визначення верхівкового поштовху, визначення серцевого поштовху і визначення тремтіння ділянки серця. Верхівковий поштовх пальпуємо в 3 етапи. Спочатку йде так звана орієнтовна, а потім уточнююча пальпація верхівки. Пальпація серцевого поштовху проводиться наступним чином. В нормі серцевий поштовх не пальпується. Він буде пальпуватися тоді, коли є посилена робота правого шлуночка. І наступний етап – це визначення тремтіння ділянки серця. Діастолічне тремтіння відчувається тоді, коли є мітральний стеноз. Стеноз лівого атріовентрикулярного отвору. Його ми будемо відчувати в ділянці верхівки. Систолічне тремтіння можна відчути тоді, коли є стеноз уся аорти. Це в ділянці другого межиберя праворуч груднини. Або стеноз легеневої артерії, коли руку кладемо в другому межибері ліворуч груднини. Перкусія серця. Перкусія серця включає в себе визначення меж відносної тупості серця, меж абсолютної тупості серця, ширини судинного пучка, визначення додаткових точок на правому та лівому контурах серця, оцінка талії серця, оцінка конфігурації серця. Перед тим, як проводити визначення меж відносної тупості серця, ми визначаємо висоту стояння діафрагми. По правій серединно-ключичній лінії перкутуємо згори донизу до притупленого звуку. Не до тупості, а до притупленого звуку. Тобто в цій ділянці в нас буде ще знаходитися легенева тканина, а в глибині вже печінка. У нормостеніків висота стояння діафрагми знаходиться в 5-му межибер'ї, тобто нижній край 5-го ребра. Далі піднімаємося на одне міжребер'я вище, повертаємо палець на 90 градусів і перкутуємо у напрямку очікуваної границі. До притуплення. Потім визначаємо ліву межу відносної тупості серця. Для цього знову ж треба визначити верхівковий поштовх. Відступаємо від верхівкового поштовху на 3-4 см і перкутуємо в напрямку до верхівки. Якщо би верхівковий поштовх не відчувався при пальпації, тоді бажано перкутувати від vena axillaris anterior. Наступною точкою є верхня межа відносної тупості серця по парастернальній лінії, біля грудинної лінії.
Наступним етапом є визначення границь абсолютної тупості серця, тобто цієї частини серця, яка не прикрита легенями. Йдемо від межі відносної тупості серця, тихої перкусії, до тупості. Ліва переважно співпадає, але можна повторити. В даному випадку невеличка різниця. І верхня межа абсолютної тупості серця. Це є ділянка серця, яка не прикрита легенями. Ділянка абсолютної тупості серця. Ширина судинного пучка. В другому межебері від правої серединно-ключичної лінії в напрямку до грудин і зліва. Дуже тихою перкусією. Наступним етапом є визначення додаткових точок на правому і лівому контуру серця. Додаткова точка на правому контуру серця буде в нас знаходитися в третьому межебері. В другому це ширина судинного пучка. В четвертому у нас була права межа відносної тупості серця, а тепер в третьому. Ліворуч у нас буде в третьому межебері. І в четвертому. З'єднавши ці точки, отримуємо правий і лівий контур серця. По лівому контуру серця можемо оцінити талію серця. Талія серця – це є кут між судинним пучком і лівим краєм лівого шлуночка. Спереду в нас знаходиться в основному правий шлуночок. І, власне, оцей кут – це є талія серця. В нормі цей кут тупий. Коли збільшується лівий шлуночок, талія серця наближається до 90 градусів, підкреслюється, і така вже конфігурація серця називається аортальною. Коли відзначається збільшення лівого передсердя, отут, я можу його намалювати зараз, лівого передсердя, талія серця згладжується, наближається кут до 180 градусів. І така вже конфігурація називається мітральною, оскільки характерна для мітральних вад серця. Аускультація серця. Аускультацію серця проводимо в наступній послідовності. Спочатку вислуховуємо в ділянці верхівки серця роботу мітрального клапану. Потім у другому межребері праворуч грудини оцінюємо роботу клапанів аорти. Потім у другому межребері ліворуч груднини оцінюємо роботу клапанів легеневої артерії. Після цього біля основи мечоподібного паростка оцінюємо роботу тристулкового клапана. Крім названих 4 основних точок, є декілька додаткових.
з яких найчастіше використовується додаткова п'ята точка ерба. Вона локалізується в місці прикріплення до груднини лівого четвертого ребра. Авскультацію серця обов'язково треба проводити в положеннях стоячи і лежачи на спині, а в певних випадках і в положенні лежачи на лівому боці. Пальпація живота. Виокремлюють поверхневу і глибоку пальпацію живота. Поверхнева, орієнтовна пальпація живота передбачає виявлення болючих місць, напруження живота, поверхнево розташованих об'ємних утворів, пухлин. У разі відсутності болю в животі починають поверхневу пальпацію з лівої пахвинної ділянки. Порівнюють з протилежним боком, поступово піднімаються вгору у напрямку надчеревної ямки, а потім поступово опускаються вниз по серединній лінії живота. В нормі живіт м'який, неболючий. Глибока ковзна методична пальпація за образцовим стражеском. Є 4 моменти глибокої пальпації. Перший – встановлення пальців руки. Другий – утворення шкірної складки. Третій – заглиблення руки в живіт. І четвертий – глибокий ковзний рух. Першою пальпуємо сигмоподібну кишку. Для цього, виконуючи перший момент пальпації, руку встановлюємо так, щоб лінія кінчиків пальців знаходилася на межі середньої і зовнішньої третини відстані між пупком і лівою спіна іліака антеріор-суперіор. Другим моментом є зміщення шкіри у складку. Всі складки робимо у напрямку до обличчя, крім пальпації печінки, селезінки і нирок. Потім, виконуючи третій момент пальпації, максимально заглиблюємося на видиху за 3-4 видихи в живіт. І лише тепер, бажано на видиху, виконуємо четвертий момент пальпації – повільні, глибокі ковзні рухи. Подивіться ще раз пальпацію сигмоподібної кишки у несповільненому режимі відтворення. Встановлення руки, утворення шкірної складки, занурення на видиху, ще раз, глибокий ковзний рух. Потім пальпуємо сліпу кишку, яка знаходиться практично на симетричній до сигмоподібної кишки ділянці. Встановлення руки, збирання шкіри у складку, занурення, ще раз, глибокі ковзні рухи. Пальпація кінцевої частини клубової кишки, встановлення руки, збирання шкіри в складку, занурення, ще раз, глибокий ковзний рух. Пальпація поперечно-ободової товстої кишки. Для цього спочатку визначаємо нижню межу шлунка аускультативно-африкційним методом. Опускаємося на 2-3 см донизу і можна зразу 2 руками пальпувати. Встановили руку, зробили складку, занурилися і провели глибокий ковзний рух.
Пальпацію великої кривизни виконуємо в цьому ж місці, де ми виявили авскультативно-африкційним методом нижню межу шлунка. Тепер пальпуємо пілорус, воротар шлунка. Воротар шлунка знаходиться на бісектрисі кута, сторонами якого є серединна лінія живота і перпендикуляр, поставлений в точку на 2 см вище пупка. Поставили руку на бісектрисі поблизу реберної дуги, утворили складку, занурилися і провели глибокий ковзний рух. Для того, щоб пропальпувати навіть незбільшену печінку, необхідно провести наступний підготовчий етап. Перше. Просимо пацієнта щільно привести лікті до грудної клітки. Друге. Пропонуємо обстежуваному глибоко подихати так, щоб високо піднімалася рука лікаря, покладена на живіт. І кажемо: тепер прошу дихати спокійно, але коли я вас попрошу, ви зробите ось такий глибокий, повільний вдих. Третє. Визначаємо перкуторно тихою перкусією нижню межу печінки по правій серединоключичній лінії. Четверте. Лівою рукою охоплюємо і фіксуємо нижню частину грудної клітки так, щоб великий палець знаходився на краю реберної дуги. А далі виконуємо 4 моменти пальпації. Перший момент. Праву руку ставимо так, щоб край пальців був на нижній межі печінки. Якщо ж нижній край печінки знаходиться вище краю реберної дуги, то лінія кінчиків пальців повинна локалізуватися на самому краю дуги. Другий момент. Утворюємо шкірну складку донизу. Третій момент. Занурюємо руку у підребер'я за 3 видихи. За перший видих майже вертикально донизу, за другий косо донизу і у підребер'я, а за третій видих майже горизонтально у підребер'я. Четвертий момент. Просимо пацієнта зробити максимально глибокий, повільний вдих, який він робив у підготовчому етапі. При цьому рука залишається у підребер'ї до того часу, поки край печінки не перекотиться через пальці лікаря. Звичайно, коли печінка щільна, болюча, четвертий момент треба робити особливо делікатно, з чуттям, щоб не спричинити болю пацієнту. Подивіться ще раз пальпацію печінки в реальному часі без затримок. Прошу глибоко так подихати, щоб мені високу руку підняв. Вдих, видих, ще вище. О, коли я вас попрошу, ви зробите такий глибокий, повільний вдих. Коли я попрошу. А зараз дихайте спокійно. Спокійно дихайте. Будь ласка, глибоко, повільно вдихайте. Ще. Все, дякую. Дякую. Перкусія печінки за Курловим передбачає визначення 5 точок. Для визначення першої точки перкутуємо по правій серединоключичній лінії згори донизу. Для визначення другої точки по цій же лінії тихою перкусією знизу догори. Третя точка є умовною, знаходиться на рівні першої точки на серединній лінії. Для визначення четвертої точки перкутуємо по серединній лінії знизу догори. І для визначення п'ятої точки перкутуємо по лівій реберної дузі в напрямку третьої точки. Відстань між першою і другою точкою характеризує розмір правої частки печінки, відстань між третьою і четвертою – розмір лівої частки печінки, і між третьою і п'ятою точкою теж розмір лівої
частки печінки. Пальпація точки жовчного міхура проводиться для визначення болю у випадку холециститу. Проводимо двома способами. Перший спосіб і другий спосіб. Пальпація підшлункової залози. Спочатку пальпуємо головку підшлункової залози, робили складочку, заглибилися і глибокий ковзний рух. Потім пальпуємо тіло підшлункової залози, знову ж таки зробили складочку, занурилися і глибокий ковзний рух. І пальпуємо хвостову частину підшлункової залози. В нормі підшлункова залоза не пальпується. У випадку пальпації тіла підшлункової залози повинна відчуватися пульсація аорти. Пальпація незначно збільшеної селезінки. Просимо пацієнта лягти на правий бік. Права нога повинна бути прямою, а ліва зігнута в кульшовому і колінному суглобах. Руки кладуться під голову. Таке положення викликає найкраще розслаблення лівої половини живота. Права рука нижче краю реберної дуги. Ліва рука кладеться на нижню частину грудної клітки і дещо фіксує її. Робимо максимально складку донизу, заглиблюємося за 3-4 видихи у ліве підребер'я і пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих, як у випадку пальпації печінки. У здорових осіб селезінка не пальпується. Перкусія селезінки. У більшості випадків достатнім буває визначення лише ширини селезінки по лівій середній пахвовій лінії. Пальпація нирок є бімануальною. Ліву руку кладемо під поперекову ділянку, праву зразу нижче краю реберної дуги. Другий момент утворення складки тут можна не робити. За 3-4 видихи занурюємо руку вертикально вниз. І четвертий момент. Пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих і при цьому утримуємо праву руку, а лівою рукою дещо піднімаємо поперекову ділянку. В нормі нирки не пальпуються.